пісні дитина, що в небо злітає, і з рідної мови, що з луками грає. З тієї молитви, що мати навчає, твоя Україна себе починає. Україна – це для мене як дім, це моя родина, і всі українці для мене як велика родина. А цей флешмоб є доказом того, що ми всі разом. Якщо ми в цьому будемо єдні, почнемо самі з себе і почнемо якби саме творити нашу історію, то якби буде злагода у нас.